Лідери всіх держав і націй світу обмежені географією. Світова політика, війни, союзи та економічний розвиток окремих країн визначаються горами, річками, морями, пустелями, кліматом і природними ресурсами. Звичайно, також суттєво впливають історія, населення, культурні території, мови тощо. Однак, не розуміючи географії, важко зрозуміти світові події. Вона є одним з факторів, чому Росія одержима Кримом і чому напала на Україну. Чому Америка стала наддержавою і чому Китай хоче кинути її виклик? Чому європейські країни не можуть дійти згоди з багатьох питань? Розібратись усім цим допоможе книга Тіма Маршала «В'язні географії». Почнімо з відповіді на питання, чому Росія почала війну в Україні. Великі ліси, озера, річки, розлогі степи, тайга і мерзла тундра від Європи аж до краю Азії. Росія займає величезну територію. Вона має стільки землі та природних ресурсів, але все одно хворобливо хоче більше. Уральські гори є своєрідною межею між європейською частиною Росії, де кордони виходять на Балтійське і Чорне моря, та азіатською, де простягається Сибір. Століттями влада Московії розглядалась на всі боки, але в основному зосереджувалась на заході, де розташоване серце країни. Хоча 75% території Росії знаходиться в Азії, там проживає лише 22% населення. Ці райони є справжньою скарбницею корисних копалин, зокрема нафти й газу. Однак вони важкодоступні, а земля щороку замерзає на багато місяців. Росія, ведучи свої війни, розраховувала на здійснення мрії про постійний контроль тепловодного порту, де вода не замерзає взимку і який дає безперервний доступ до найважливіших міжнародних торгових шляхів. Порти, розташовані з арктичного боку, замерзають на кілька місяців в році, так само, як і найбільший Тихоокеанський порт у Владивостоці сковує лід. До того ж, він оточений водами моря, яке повністю контролює Японія. Вихід з Балтійського моря охороняють Данія і Норвегія, члени НАТО. Є ще Чорне море, хоча йому далеко до ідеального рішення, тому що вихід на міжнародні торговельні шляхи спочатку охороняється Туреччиною, також членом НАТО. А потім ще потрібно отримати дозвіл або на перетин Суецького каналу, щоб потрапити на Індійський океан, або протоки Гібралтар, що веде до Атлантики. Росія має Чорноморський порт у Новоросійську, але в ньому непридатні умови для глибоководного порту. Він суттєво прогоріє Севастопольському порту на Кримському півострові, який може приймати величезні суда з більшою осадкою. Тому Севастополь є єдиним значущим тепловодним портом для країни-агресора. Поки в Києві була проросійська влада, вона не перешкоджала в доступі до цього порту. Але коли Віктора Януковича усунули, Росія анексувала весь Крим. Черговий божевільний прояв бажання Росії посилити контроль над Чорним морем можна спостерігати під час теперішньої війни, коли вона силою проклала сухопутний шлях до Криму, блокувала Одеський порт та намагалась повністю відрізати Україну від моря. Це б дало їм постійний доступ до тепло- і глибоководних портів. Ось чому Росії так потрібен Крим. І між іншим тому вона повномасштабно вторглася в Україну 24 лютого 2022 року. Принаймні, так це виглядає крізь призму географії. Неважливо, правитимуть в Росії царі, комуністи чи олігархи, її порти завжди замерзатимуть, і вона завжди дивитиметься на Чорне море, як вікно в міжнародну торгівлю. Тепер погляньмо ближче на причини світової домінації Америки. Хоча США складаються з 50 окремих штатів, вони утворюють одну націю. Зв'язки між ними міцніші, ніж між країнами Європейського Союзу. У нас, європейців, набагато більше почуття власної культурної та мовної ідентичності. Америка має вільний доступ до двох океанів – Атлантичного і Тихого, потужний флот, мережу військових баз, портів і аеропортів по всьому світу та чимало країн-союзників. Як наслідок, американці контролюють глобальний товарообіг у такій мірі, яка не снилась жодній іншій країні. Зокрема, це відрізняє США від їхніх головних суперників – Китаю та Росії. Китай з боку моря зв'язаний ланцюгом американських союзників. Японія, Південна Корея, Тайвань, Малайзія, Індонезія, Сінгапур та Австралія. Росія ж, як ми вже з'ясували, не має доступу до хороших тепловодних портів. Звичайно, географія не єдиний фактор, що сприяє Америці. Їхнє світове домінування також зумовлено перемогою у Другій світовій війні, до якої американці приєдналися у сприятливий момент, а ще встановленням долара як міжнародної валюти. Цікавим є і той факт, що на відміну від Європи та Японії, населення США не старіє, адже Америка залишається популярним напрямком еміграції серед освічених людей, тому поки їй не загрожує явище відтоку мізків. В шанхайському рейтингу 2022 року аж 32 університети США посіли перше місце в 54 напрямках навчання. Настав час з'ясувати, чому ж європейські країни між собою сперечаються. Сучасний світ з усіма перевагами та недоліками бере свій початок у Європі. Саме тут зародилися просвітництво та промислова революція. Звідси видатні дослідники вирушали у світ.
Успіху Європи сприяло кілька географічних факторів. Клімат, сформований течією Гольфстрим, забезпечив потрібну кількість опадів і відповідний ґрунт для великомасштабного землеробства та можливість працювати цілий рік, як в літню помірну спеку, так і зимові морози. Все це призвело до збільшення європейського населення. Надлишки врожаю призначались на продаж, що розвинуло комерційні осередки, а потім цілі міста. Люди отримали змогу займатися не лише виробництвом продуктів харчування, а й опрацьовувати нові ідеї та технології. Географія Європи в цілому пояснює, чому в ній виникло так багато країн. На Іберійському півострові, відділеному Піренеями від решти Європи, утворилися Іспанія та Португалія. Францію також формують природні бар'єри – Піренеї, Альпи, річка Рейн і Атлантичний океан. Апенінський півострів – це Італія, відокремлена з півночі Альпами. Велика Британія – взагалі окремий острів. Таким чином, протягом тисячоліть Європа формувалась в багатьох місцях одночасно, що й призвело до національного, культурного та мовного розмаїття. Кожен регіон має свою особливу історію та досвід спілкування з сусідами. Це зовсім протилежна ситуація, ніж у Сполучених Штатах, які є значно одноріднішими. У середній частині континенту, зокрема на середньо- та східноєвропейських рівнинах, знаходяться наші західні сусіди Польща і, звісно ж, Україна. Ці території мають клиноподібну форму і тягнуться від північно-західної Франції до Карпат, а потім, охоплюючи європейську частину Росії, до Уральських гір. Саме цим напрямком із заходу на схід і назад йшли різні європейські армії. На нашому континенті не раз було гаряче. Різноманітність, яка дозволила Європі розвинутися і зробила її успішною, збереглась незмінною донині. Надіємось, вона буде рушійною силою для подальшого зростання, а не причиною розколу і чвар. Ось таку картину світової геополітики малює нам географія. Звісно, є й інші регіони та світові питання для обговорення. Наприклад, чому вплив Китаю постійно зростає, чому розкрадають природні ресурси Африки, чому на Близькому Сході все ще неспокійно, та чи прямує світ до конфлікту за Арктику. Якщо хочете дізнатися, хто, де, з ким і навіщо, неодмінно познайомтесь з публікаціями Тіма Маршала. А ще перегляньте ось це відео, де говоримо про Україну як епіцентр можливої Третьої світової. І те, чи вторгнення Росії на нашу батьківщину може спричинити глобальну продовольчу кризу.